Ендуро – це екстремальний, навіть трохи брутальний підвид мотокросу. Його основна відзнака – агресивний стиль їзди бездоріжжям і на спеціалізованих спортивних трасах. Мотоцикли ендуро мають легкий, надійний і тяговитий двигун. Конструкція байку розрахована на падіння. Це мінімізує ризик пошкодження машини. Саме таке екстремальне шоу нам обіцяють 9 і 10 червня в ендуро-парку у місті Підгородне. У нас в Україні розвивається дуже активна мотодисципліна ендуро. Ну, скажімо так, для звичайного зрителя немножко це схоже з мотокросом, ну, більш екстремальні, мабуть, і, може, більш зрелищні. Це буде проходити 9-10 іюня. Старт в кожного дня буде з 10 часов. У заході проведуть заїзди у трьох класах – для новачків, півпрофі та для професіоналів національного рівня. Перші змагання навіть близько не мали такого масштабу. 10-й фестиваль буде грандіозним. Ну, починали ми в якомусь такому дворовому варіанті, де зібрались, між собою покатались, покушали вкусної їди, повеселились, всяке таке. То далі якби приобрело цей характер вже всеукраїнський. І пользуется спросом, ребята приїжджають, доволі таки сильні чемпіони України з Європи приїжджають. Андрій Янкович каже, заняття ендуро потребують сильного характеру та волі. Цей спорт не для слабодухих. Утім, в Україні чимало гідних гонщиків. Хто знає, можливо, сильний дух та характер передався від предків, козаків, які теж були вправними наїзниками. Власне, наша земля – це є колискою козацтва, і ті козаки, які раніше були на теренах нашого краю, вони так само впоралися гарно з конями, справжніми конями, то зараз так само нащадки цих козаків впораються з залізними конями. І ми вважаємо, що ендуро, тобто екстремальний мотокрос, має розвиватися на теренах нашої області, адже це є продовженням цього козацького духу, козацького роду. Найсильніші спортсмени отримують нагороди, а гості заходу ще й велику програму на всі смаки – від майстер-класів і фудкортів до потужного рок-концерту. Ендуро-парк шукайте 9 і 10 червня в кінці вулиці Крайньої. Вхід вільний. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.